це зараз найважливіший і найсильніший взагалі танець, який я коли-небудь взагалі робила. І я бачу, один плаче, друга плаче, третій плаче. Я така, йо-моє, так ви ж не знаєте переказ цієї пісні. Ти про що ви плачете? А вони все поняли. Це завжди дуже складний вибір, як нам діяти, коли нас запрошують на якісь культурні події, наприклад, кінофестивалі, де також присутні російські митці. Для того, щоб не витрачати людський ресурс, ми потребуємо зброї. Це, мабуть, все, що я робила, говорила, повторювала в інтерв'ю поза мистецькими якимись досягненнями фільму. Це були якісь такі найважливіші теми.